Книжкові експозиції, вікторини та вироби з хендмейду. У Кропивницькому відбувся грандіозний бібліофест. Івент проводять щороку наприкінці травня. Чим бібліотекарі вразили своїх відвідувачів на цей раз, розкажуть наші кореспонденти. Пандемія коронавірусу виснажила людей не тільки фізично, але й морально. Боротися з ковідною депресією взялися у бібліотеці Чижевського. Для містян облаштували близько 20 розважальних локацій. Пані Світлана все життя мріяла про власний портрет. Жінка хоч і сором'язлива, але сьогодні позує залюбки. Сьогодні ми малюємо скетчі. Це швидкі. Швидкі малюнки, тобто це не чіткий повноцінний портрет із детально промальований, а лише основні деталі – складки одягу, тіло людини. Оксана – художниця-початківиця. Говорить, аби намалювати якісний скетч, їй треба від 10 хвилин до півгодини. Зарисовки створює здебільшого простим олівцем. Ось ваш портрет. Дякую. Чудово, чудово. Дуже схоже, дуже схоже. Неподалік бібліотекарі оформили стенд із книг рекордсменів. Від наймініатюрнішої до найважчої. Це найменша книжечка, вагає близько 3 грамів. Це найважча книжечка, якої близько 5 кілограмів вага, і найбільша – наш атлас України. Поряд відвідувачів запрошують на бібліокалейдоскоп. Тут можна перевірити свою бібліограмотність та дізнатися нові факти про історію книгарства. Бібліотеку Івана Грозного досі не знайдено, її шукають і досі. Скажіть, ви знали про це? Чесно кажучи, не знав. Тепер ви будете знати про цей цікавий факт. Цінні поради, як стати щасливим, лунають з цієї локації. Рекомендації читачам бібліотекарі цитують із книги «Побажайки». Номер 115. Чудово. Сторіночка 115 нам бажає. Щастя залежить від нас самих. Будьте щасливими. Тим часом, аби гості фесту не знудилися, запальну сальсу. Для них танцює скорпіон із лего. А з цим стильним джентльменом кожен може зробити селфі на пам'ять. Буксмайлику, посміхайся. Бібліофест у книгозбірні проводять уже вдев'яте, розповідають у дирекції. З його допомогою прагнуть показати, що бібліотека – це не тільки місце, де читають книжки, а ще й креативний простір для змістовного дозвілля та саморозвитку. Що він поєднує дійсно і книгу, і мистецтво, і ремесло, і творчість. Тобто в будь-якому напрямку ми хочемо представити сьогодні роботу бібліотеки як мегакультурного центру, щоб дійсно люди різних уподобань змогли знайти для себе щось цікаве, щось корисне. Від побаченого відвідувачі бібліофесту приголомшені, адже не думали, що в бібліотеці можна так весело провести час. Я тільки щойно дізналася, що є фестиваль бібліотечний. Я з задоволенням приїхала, з огороду вилізла і приїхала бігом сюди. І не встигла дійти, мене вже взяли в обороти. Я вже написала, що я читаю, замислилася, що я люблю, що я читаю. Вже участвую в вікторині в одній, в другій, і я зрозуміла, що я дещо навіть знаю про бібліотеку. Бібліофест тривав упродовж 3 днів. За цей час у книгозбірні провели десятки зустрічей із місцевими письменниками, веб-конференції, квести та інші івенти. Водночас до 10-го ювілейного бібліофесту організатори пообіцяли підготувати не менше цікавинок. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».